Станом на сьогодні на Прикарпатті зафіксовано 198 випадків захворювання на COVID-19, з них 67 в Івано-Франківську. Щоденно статистика зростає, каже міський голова Івано-Франківська. Проте, додає, уже зараз починають прослідковуватись позитивні тенденції. Уже другу добу жоден франківець не було летального випадку, ну і це до позитивів, а також кількість пацієнтів, які звертаються в наші міські заклади, міські лікарні, динаміка йде до зменшення. Не до збільшення, а до зменшення. Тому це є позитив. Міський голова каже, за березень Івано-Франківськ не отримав жодних коштів на забезпечення усім необхідним медичної галузі. Тому для цих потреб довелось залучати кошти з міського бюджету. З міського бюджету, із резервного, і з міського було виділено загалом 23 мільйона гривень на потреби нашої медицини за березень місяць. Це без жодної копійки з державного бюджету, жодної копійки Франківськ не отримав. Очікуємо, з 1 квітня запрацювала медична реформа і очікуємо, що все-таки наша медицина буде більш забезпечена, чим раніше. Але сьогодні актуальними є не лише виклики, пов'язані з COVID-19. З'явилася проблема, яка виникає кожного року у цю пору. Попри карантин, заборони та перестороги, івано-франківці знову починають спалювати суху траву. Тому створена відповідна рейдові бригади за участю муніципальної інспекції, за участю поліції, за участю муніципальної аварійно-рятувальної служби, надзвичайної ситуації, і ми будемо штрафувати порушників. Щодо економічних збитків, яких місто завдав COVID-19, то при міській раді створено штаб з відновлення економіки. Найближчим часом буде оприлюднено план його роботи. Також завтра у міській раді відбудеться онлайн-нарада з духовенством. Вирішуватимуть, як саме проводитимуться великодні богослужіння цього та наступного тижня. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».